Йому 90, а їй 30. Їй під 60, а він щойно розміняв третій десяток. Вона могла бути йому мамою, а стала палкою коханкою. Здогадуєтеся, про що ми? Так, ми вам розкажемо про зіркові пари, у яких різниця у віці не вписується в рамки пристойності. Дивіться і дивуйтеся. Хью Хефнер і Крістал Харріс. Любов, метелики і все таке. І нічого, що різниця 60 років. Так, вам не почулося. Це не мильні опери, де дорослий дядечко закохується у молоду красуню. Це солідний дідусь підчепив на гачок внучечку. Мабуть, все тому, що Хью Хефнер, засновник Playboy, ще дуже навіть нічого. Тримається молодцем. От красуня Крістал і не проти розділити з ним ліжко. А ще півсотні мільйонів доларів. Так, саме такими статками за документами володіє розпутний бізнесмен. Звичайно ж, це любов. Як же не любити 45 мільйонів зелененьких? Аль Пачіно і Люсіла Сола. Цей Казанова спокусив не одну сотню жінок. Через його ліжко перейшла ледь не тисяча юних красунь. Та в один момент статус розгульного холостяка набрид Аль Пачіно, і він вирішив зв'язати себе узами шлюбу. Обраницею стала майже на 40 років молодша Люсіла. 40 років, ви уявляєте? Це ж коли вона ще тільки розцвітала, він вже встиг тричі зав'янути. Та солодким стосункам це не завадило. Хоча до шлюбу так і не дійшло. Пачіно вирішив не зраджувати своїй звичці не одружуватися. Кетрін Зета-Джонс і Майкл Дуглас. Беззаперечно, одна з найкрасивіших пар Голлівуду. Вона стильна, красива і жіночна. Він впевнений в собі, успішний актор з надзвичайно звабливими очима. І все було б нічого, та вона йому в доньки годиться, бо менша за зіркового обранця на 25 років. Певно, красунчиків рівних за віком Кетрін Голлівуд не виростив. Всі говорили, що жінка вийшла заміж за Дугласа тільки через товстий гаманець. Та пара переконала, що це доля. Що там говорити, у них навіть день народження співпадає – 25 вересня. У пари є все – нерви, сльози, пристрасть – все, окрім холодного розрахунку і байдужості. Буває ж так? Шерон Стоун і Мартін Мікка. У цієї парочки все навпаки. 58-річна зірка закохала в себе не 90-річного дідуся, а вдвічі молодшого хлопчика. 29-річний Мартін Мікка – успішний манекенник і модель. Мріє усіх дівчат з 13 до 35. Та обрав він собі мамусю Шерон Стоун. Пара познайомилася у 2012-му на вечірці Vogue, а з вечірки закохані пішли разом. До чого в одному напрямку – у номер готелю. Так і почався вир пристрасті. Вони цілували. Цілувалися, не соромлячись папараці, робили голосні заяви про стосунки і просто насолоджувалися один одним. Та навряд чи цей роман увійде в історію як найміцніший. Клінт Іствуд і Діна Руїс. Зірка вестернів, відомий ковбой із 70-х, зміг закохати в себе успішну телеведучу Діну Руїс. Звучить нібито банально. Він відомий, вона красива і успішна. Чому б не вити сімейне гніздечко разом? Та все зовсім не так. Справа у тому, що менша Діна від свого обранця на 35 років. Ви уявляєте, він вже нагородив діточками не одну жінку, а його обраниця ще тільки народилася. Та для справжньої любові не існує перешкод. Прожила у шлюбі пара 17 років. Та прийшла любов, зів'яли помідори. Навіть спільні діточки не врятували ситуацію. Ось така вона справжня любов. Не боїться ні віку, ні осуду людей, ні зморшок на обличчі обранця. Та чи дійсно вони люблять своїх коханців, а не їхню квітучу молодість?